Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про можливе введення жорсткого карантину та його наслідки для економіки. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт. Освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 20 наукових праць. Хобі – література, подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Почнемо з економічної ситуації в Україні. Ваша загальна характеристика станом на сьогодні. Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дякую за запрошення до студії. І одразу про головне, так скажімо. Про головне, так. Про головне, про економічну ситуацію. Ну, лише Ледачин каже сьогодні, що економічна ситуація є тяжкою, об'єктивно тяжкою. Не лише в Україні. У всьому світі, тому що такої депресії не було з 1929 року, мабуть. Якщо ми беремо мирні часи, не беремо Другу світову, беремо мирні часи, то 90 років не було такої кризи. Виросли покоління. Якщо про Україну говорити, можливо, десь можна порівнювати з початком 90-х. Так. З 90-ми гіперінфляція, куповано карбованці, бартер. Так, було таке. Ну, поки що у нас нещастя такого немає, будемо сподіватися, що й не буде. Будемо сподіватися, але якщо брати глобальний момент, якщо раніше можна було говорити, що там президент не такий, міністр економіки не такий, у нас депутати і кабінет міністрів у нас не такі, то зараз ображатися немає на що, тому що у нас ми в загальносвітовому тренді. В загальносвітовому тренді лише є декілька країн, які успішно борються сьогодні, відносно успішно борються з пандемією. І це, на жаль, не Україна, тому що 700 тисяч випадків, тому що з них більше половини активні випадки, тобто люди, які хворіють зараз. Це дуже тяжко, насправді. Більше 300 тисяч, ну, це реально дуже багато. Ну і треба сказати ще про те, що економічна ситуація у нас більш-менш була стабільною на лютий 2020 року. У березні підкосив перший локдаун, коли було введено карантин і коли змусили всіх сидіти вдома. Ми це пам'ятаємо, це stay at home, пам'ятаємо. Але якщо в західних країнах людям сказали «сидіть вдома, ми вам компенсуємо», то у нас сказали «сидіть вдома». Значить, залишайтеся вдома. Так, про компенсатори багато не говорили, да? Точніше, були розмови, да? Але на практиці ми побачили, що за великим рахунком малий середній бізнес, сотні підприємств, які закриті, тобто, да. Сотні підприємств закриті, 270 тисяч, я готувався, взяв цифру, вважається, що 270 тисяч підприємців припинили роботу навесні, от протягом цих двох місяців жорсткого локдауну, з середини березня по середину травня. Але 270 тисяч – це не лише ФОПи, фізичні особи, підприємці, це і підприємці, на які працюють іноді й тисячі людей. Тобто мільйони людей реально залишилися без засобів до існування. Крім того, проводяться дуже багато опитувань, можна подивитися в інтернеті, наскільки, от там до українців звертаються, скільки у вас є заощаджень, скільки ви можете прожити, не працювавши. І більша частина людей каже, що не більше 3 місяців. Тобто у нас нація людей, які живуть від зарплати до зарплати. Це об'єктивний факт. У нас немає, як у, можливо, японців, південнокорейців, не знаю, сінгапурців, американців, якоїсь фінансової подушки не накопить. Інша справа, чому немає, але немає. І звичайно, що, от, наприклад, туризм і культура в Україні за оцей рік 20-й недоотримали 83 мільярди гривень. Це слова нещодавно, кілька днів тому, сказав Олександр Ткаченко, міністр культури. Так, міністр культури сказав 83 мільярди гривень. Це Україна, так? Українська туризм і культура.
Падіння туристичного потоку, за висловами того ж пана Ткаченка, 75%. Тобто, впало в 4 рази на 75%. Угу. Ну, це дуже істотно. Фактично, це у всіх таких країнах є, навіть у таких, які 100% курортні, там Туреччина, Єгипет, Таїланд і так далі. Але питання фінансової подушки. У деяких країн вона є. Такі якісь запаси стабілізаційні. Так? От японці, наприклад, вони доплачували, ну, на перших порах вони доплачували людям, які працюють з дому. Залишаєшся вдома, більше отримуєш. Ну, у нас, вибачте, у нас немає фізично такої можливості. Ну і звичайно, що 60% українців, це за опитуваннями травневими, 60% українців сказали, що вони відчувають, що вони відчули на собі збитки, які завдав карантин. Тобто 60%, ну, це більша частина населення держави. Ну і звичайно, ми говоримо про небезпеку, якщо дійсно друга хвиля нас захлесне дуже сильно. Ми бачимо, що вже по 16 тисяч фіксували кейсів на день заражень. Якщо нас друга хвиля все-таки зловить так, що ми підемо у новий локдаун, більш чи менш жорсткий, то це накладеться на результати першого, і криза, ймовірно, буде ще глибше. Тому що наш Кабінет міністрів прогнозує, що приблизно 5% буде падіння ВВП у 2020 році. Воно ж може бути і більше. Хто заважає на 7% йому впасти? Руслане, а чи можемо ми прогнозувати найнижчу точку падіння станом на сьогодні? Я думаю, що ніхто не може сьогодні прогнозувати найнижчу точку падіння. Тому що колись говорили про те, що ну ось у третьому кварталі почнеться зростання. Але ми сьогодні бачимо, що в жовтні місяці цього року ситуація порівняно з жовтнем минулого року ВВП, ріст ВВП впав на 5,5%. За листопад ще даних немає, але скоро ось вони під'їдуть. 5, 5,5, 6. Ну, ми бачимо, що ситуація надто жорстка і падати завжди є куди. Падати завжди є куди, тому що ми знаємо, з вами бачимо приклади деяких держав, які дуже серйозно постраждали. Ми бачимо приклади просто дуже бідних держав. Україна – одна з найбідніших країн в Європі, завжди була. Поряд з Молдовою, поряд з Боснією, ну і декількома іншими. Тому, в принципі, на жаль, у нас є ще ресурси для падіння. І ну, будемо сподіватися все-таки, що… Але тут залежить навіть не від уряду. От тут така ситуація, що залежить не від уряду, не від Зеленського, не від Шмигаля. Тут залежить від нас з вами. Якщо ми будемо дотримуватися тих елементарних, а вони елементарні, вимог, які висуваються, мити руки, маска, дистанціювання і так далі, то, можливо, нам вдасться уникнути найгіршого сценарію. Ми бачимо, в принципі, на прикладі, от ви говорите про маски, мити руки, таке інше, да, що у нас народ досить так до цього ставиться, тобто хочу ношу, хочу не ношу. Да. Хтось там, у кого є кашель, він не носить маску, навпаки ситуація, да, людина здорова в масці, в рукавичках. Ну, це від ментальності, напевно, також залежить. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, я думаю, що ситуація дуже складна, тому що немає відповідальності у людей за здоров'я себе, за здоров'я своїх близьких і за взагалі здоров'я нації. Якщо брати, наприклад, французьку націю, британську націю, японську націю, вони сформувалися давно вже як нації. І вони вже розуміють, що якщо я сьогодні вийду без маски на когось кашляну, то та людина може померти. У нас принцип «моя хата з краю, нічого не знаю». Тобто у нас людина каже, а мені що, більше всіх треба в маски ходити? І тому людина, вона відмовляється, іноді є люди, які відмовляються вірити. З вашого дозволу розкажу пару слів про… Ну, давайте трохи пізніше про це поговоримо. А зараз так закінчимо економічний блок стосовно курсу гривні. Що ви можете сказати, які прогнози є у короткостроковій перспективі? Я думаю, що все-таки нам потрібно очікувати падіння курсу гривні, тому що от сьогодні, станом на кінець листопада 2020 року, гривня вже опустилася до найнижчої по значки відносно долара з лютого 2018 року. Тобто мінімум гривня оновила майже за 3 роки.
Ну і звичайно, вона буде падати, тому що дефіцит бюджету. Ми от бачимо, що бюджет приймається зараз і обговорюється. Ну от говорять про те, що будуть видатки збільшувати на офіс президента на 33%, будуть збільшувати видатки вчителям зарплати, будуть лікарям збільшувати. Це добре. Люди мають право гідно жити. Нічого, але особливо в офісі президента, так? Так, особливо в офісі президента. Вони люди, їм треба годувати сім'ї. Але справа в тім, що у нас будуть... Я пожартував, якщо що. Ну там працюють люди не лише, які отримують мільйони, там працюють люди, які отримують звичайні зарплати. Ні, середні по країні. Справа ось у чому. Справа в тому, що для того, щоб збільшувати зарплати, потрібно, щоб ці зарплати були реально чимось підкріплені. Товарами, послугами, вся грошова маса. У нас включають друкарський верстат. Його вже включили. І, в принципі, я думаю, що видати всім людям збільшені зарплати, хоч в офісі президента, хоч в середній школі, можна. Але інфляція ці гроші з'їсть практично одразу. Тобто, фактично, це є емісійні кошти, так? Емісійні. Просто це просто грошові знаки, які не підкріплені реальним зростанням економіки. Тому що падіння виробництва в жовтні 2020 року порівняно з жовтнем 2019 року 5%. Угу. Про що ми говоримо? Падіння. Ми ж гроші беремо не просто з неба, ми продаємо товари і послуги, як і будь-яка країна, хоч Америка, хоч Північна Корея. І відповідно, скоріш за все, наша економіка буде потроху сповзати вниз, і до 30 гривень за долар – це вже об'єктивний прогноз можна дати, що 30 гривень за долар може бути вже взимку. А наскільки велика взагалі може бути ця емісія? От ми згадували з вами про початок 90-х, да, коли інфляція була більше 10 000%. Чи можливо щось подібне зараз? Це можливо, тому що коли при владі знаходяться і в складі владної еліти знаходяться люди без фахової економічної освіти, коли знаходяться люди, які просто намагаються грати на почуттях людей, популісти. Тобто люди, які хочуть просто отримувати політичні дивіденди. Ну, ми з вами бачили приклад популізму, коли всіх збирали на масові гулянки там, в різних містах, на вибори, давайте йдіть голосуйте, тому що вірус не є небезпечним. Коли людей збирали, коли скасовували, сказали, що у нас субота буде робочий день, а вихідний понеділок і так далі. Тобто у нас, на жаль, люди не є фахово освіченими. А якщо вони не фахово освіченими, то знаєте, як п'ятирічна дитинка. Вона думає, що можна листочок з дерева зірвати і що це є гроші. Так? Але погано, добре, коли дитинка так думає, п'ятирічна. Але погано, коли так думають люди при посадах. Ось в чому проблема. Так, пане Руслане, трохи знову ж таки ми згадали про бюджет і про бюджетний процес, який фактично стартував ще у вересні місяці, але зараз вже мають приймати фактично фінансову конституцію України на наступний рік. От ваші очікування від бюджету взагалі, що це може бути? Це буде бюджет приїдання чи що таке? Ну, це буде бюджет, який буде з дефіцитом, звичайно, тому що дефіцит 5,5% ВВП, ну, вважається, що такий буде бюджет. Видатки перевищують 1 трильйон 328 мільярдів гривень, доходи 1 трильйон 92 мільярди. Це за прогнозами, це ще буде уточнюватися. Знов таки, популістські рішення, волюнтаристські абсолютно. От пан Степанов каже, що потрібно лікарям платити не менше, як 22 тисячі. Одразу після інтернатури лікар повинен отримати 22 тисячі гривень. Добре, вони дійсно, це люди, які рятують життя, які повинні гідно жити. І це люди, яких зараз дефіцит в Україні, ну дефіцит лікарів, тому що вони також хворіють і, на жаль, вмирають. Але ну, не може собі Україна дозволити платити стільки, скільки, наприклад, Угорщина чи Польща. Просто тому, що економічний рівень інший. Тому, звичайно, це буде, по-перше, бюджет проїдання. По-друге, ми будемо також просити, як старі добрі часи, кредити МВФ для того, щоб погашати старі кредити. Так, тобто, от, власне, я про кредити хотів вас питати. Оцей дефіцит, який ви казали, да, за рахунок кредитів він сам буде покриватися? Я думаю, що так. В основному, ну і за рахунок приватизації також. Угу. У нас мала приватизація, до речі, ж іде. У нас є мала приватизація і велика приватизація. І от про малу приватизацію також говорили наші посадовці, що вона за 20-й рік перенесла вже
3 мільярди гривень. А що таке взагалі мала приватизація? Це транспортні засоби, наприклад, які належать державі. Це, наприклад, якісь там пакети цінних паперів. Це нерухомість може бути. Але кожен об'єкт не повинен його вартість перевищувати 250 мільйонів гривень. Тобто це такі, ну, в масштабах держави це дріб'язки. Це не заводи типу Одеського припортового, але це все одно це майно держави. І от така мала приватизація, вона ось допомогла дещо покрити дефіцит бюджету, але ж нескінченно приватизувати не можна. По-перше, не буде чого приватизувати. По-друге, у державі, яка себе поважає, там у тій же Італії, у тій же Японії чи США є державні підприємства або підприємства, в яких держава має контрольний пакет акцій. Ну, це, напевно, якісь великі такі підприємства, да, великі, або великі. Да, є і середні. І все-таки, якщо говорити про бюджет, от, і про ті більше трильйону гривень, про які ви казали, да, от, чи може виділяти МВФ додаткові кредити, які б були, скажімо так, хоча б частково або більшою частиною компенсували оцей дефіцит? І взагалі, ці кредити ж колись треба буде повертати? Ці кредити треба буде повертати, МВФ буде видавати, скоріш за все, але мінус в тому, що вони будуть диктувати, в тому числі, нам зміни до нашого внутрішнього законодавства, до наших якихось внутрішніх аспектів нашого життя. Тобто ми ж розуміємо, що незалежність країни, економічна, мається на увазі, та й політична також, це річ дуже умовна. Наприклад, Китай незалежний, абсолютно. Він робить те, що він хоче. І в політиці, і в економіці. Комуністична країна, сильна, це без питань. Україна, вона... Ну, умовно комуністична, ну, да? Тобто в економіці, напевно, одна з найбільш ринкових держав. Але з політичної точки зору Сі Цзіньпінь, це ж ну, комуністи. Політин, да, внесені були відповідні зміни до Конституції, до їхньої, так. Тому диктатура там. І от, якщо Китай може собі дозволити робити те, що він хоче, тому що він не просить дайте нам. Він сам поставляє товари, і ми всі їх купуємо, тому що ще купувати китайські товари, вони захопили світ. То Україна не є таким монополістом, Україна не є таким монстром в світі, і Україна вимушена слухати те, що її диктують, на жаль. І тому, якщо нам будуть і питання там ціни на житлово-комунальні послуги, пенсійний вік і так далі, в довгостроковій перспективі, це все буде узгоджуватися не в Києві, а у інших місцях і, на жаль, поза межами України. Єдине, що, звичайно, будь-яка країна, яка хоче вирватися з цієї боргової ями, вона повинна розвивати власну промисловість, інформаційні технології і так далі. Як Південна Корея з однієї з найбідніших країн стала однією з найбагатших? Тому що розвивали своє, а не нескінченно просили у когось. Ми, на жаль, будь-яка наша політична еліта, починаючи з 91-го року, вважає, що за граніця нам поможе. Поможе, але буде ставити вимоги все більше і більше. Ну так, кожен за себе в першу чергу бореться. Руслане, стосовно локдауну, наскільки він жорсткий може бути, коли він може бути введений? І загалом, наскільки він вплине на економіку, на бізнес, на підприємства, на простих людей? І чи потрібен він? Я думаю, особисто моя думка, що локдаун потрібен. Виходячи з того, що Китай, знов-таки, авторитарна, комуністична, недемократична країна, але вони подолали епідемію, ну, будемо казати, вже подолали, вже немає у них такого спалаху, у них фіксують одиничні якісь випадки в основному завезені. Китай, тому що вони закрили всіх вдома. Казахстан, в місті Кібастуз, здається, заварювали двері в житла, де були хворі, заварювали, щоб люди не могли вийти. Жорстко. Дійсно жорстко. Але ми повинні розуміти, що вірус сам не ходить. Ми за нього ходимо. Якщо ми всі, умовно кажучи, залишимося от на тому місці, де ми знаходимося, вірусу просто ніжок в нього немає. На рахунок економіки. Економіка постраждає. Долар буде там 30-35 гривень. Окей. Але краще, мені здається, купувати іти долар по 35 гривень, чим іти купувати собі ліки. Чи лежати краще лежати, мабуть, на дивані, ніж лежати на апараті, не дай Боже, штучної вентиляції. Якщо його вистачить, якщо вистачить в конкретній лікарні, а може бути по-різному. Ми знаємо, що у Львові сталася ситуація дуже страшна, коли вибило у них електрику і двоє людей померли на апаратах штучної вентиляції легенів. Тому краще до цього не доводити. Локдаун, скоріш за все, ну, якщо
говорити про доцільність локдауну, то доцільно його ввести, звичайно, на новорічні різдвяні свята. Ну, по-перше, тому що це мінімально вдарить по економіці. По-друге, це зменшить реально потік людей, тому що людям буде нікуди ходити. У нас люди завели моду, звичайно, ходити кудись там, зустрічати Новий рік там, на площі, десь в якійсь кафешці, у друзів і так далі. Якщо, наприклад, у нас така ситуація, можливо, ми зустрінемо Новий рік з друзями, але в Зумі. Можна ж так зробити. Ну от взяли келихи з шампанським і в Зумі один одного вітаємо. Все нормально. Ми ж президента, коли слухаємо по телевізору, ми ж не з ним випиваємо, а просто дивимося. Ну, кого як до 12-ї, ну, там вже як дойде. Ну, так. Да. Але, ну, я маю на увазі, що не в реальному просторі знаходиться, але ми на нього дивимося і з ним якби солідарні. Тому ми з друзями можемо через Zoom зустріти і Різдво, і Новий рік. Категорично не потрібно влаштовувати якісь вечірки, корпоративи і так далі. Тому що, знов таки, ніхто не знає, як організм конкретної людини відреагує на вірус. Тому краще поберегтися. Тим більше, є дуже класні приклади. Крім Китаю, хотів навести приклад такої країни, як Сенегал. В Сенегалі майже подолали вірус. Ну практично подолали. Чому? Про Сенегал не говорять у нас, але там залишилося активних випадків щось біля сотні зараз. Біля сотні. Чому? Я всього було 15 чи 16 тисяч. Менше, ніж у нас в день фіксують. Угу. Чому? Тому що вони ізолювали людей, вони забрали всі готелі приватні. І вони в готелях розміщали всіх людей, у кого було діагностовано коронавірус. І вони не в сім'ї свої йшли хворіти, а вони були локалізовані ось у готелях. І там ніхто, як в одній європейській країні, не вбивав шибки в готелях тих, де люди зупинилися хворі. І відповідно там подолали завдяки цій дистанції. Ну, досить така ситуація непогана в Камбоджі, як не дивно. Тобто такі не найпотужніші країни у світі, але вони змогли. А США, начебто, і найпотужніша країна, але ми бачимо, що там відбувається. Угу. А громадський транспорт, чи треба припиняти його роботу на час локдауну, з вашої точки зору? Ну, справа в тім, що залежить від того, яка буде ситуація і в якій зоні буде знаходитися, наскільки, ну, зон у нас немає зараз, а от яка буде ситуація в тому чи іншому місті. Я думаю, що, в принципі, якщо людина може собі дозволити поїхати на таксі, то вона може поїхати на таксі. Я особисто, коли не працював в громадський транспорт, я спокійно собі їздив на таксі. І так навіть, знаєте, по-перше, комфорт. По-друге, над тобою ніхто не стоїть, не кашляє. Якщо два місяці не працював громадський транспорт, а працював в режимі спеціальних перевезень, можна зупинити, але при цьому кому треба, той буде їхати на таксі. А кому не дуже треба, той залишиться вдома і подивиться хороший фільм. Так, а взагалі така ситуація, да, оскільки у нас політика, економіка, так як і у всьому світі, дуже близькі і пов'язані одне з одним. От введення локдауну, ці всі економічні моменти, які ми з вами обговорили, наскільки вони можуть відобразитися на рейтингах діючої влади, зокрема на рейтингу президента Зеленського? Ну, у Зеленського падає рейтинг, але це падає він не тільки від карантину, він падає тому, що у нас завжди у президента, у діючого, падає рейтинг, як тільки він обрався, і одразу починає падати рейтинг. Це вже, ну, трохи не так. Зазвичай, от якщо подивитися на попередніх і на нинішнього, перші два місяці трохи навіть зростає, а потім іде. Потім, ну, да, 2-3 місяці, а потім все одно до кінця першого року вже відчутне падіння. Угу. У Ющенка так само було там до 14% за рік і 3 місяці в нього впало до парламентських виборів, так? Навіть за 2 місяці, так. Так, ну, тобто рік і 2 місяці, так, до парламентських виборів. І все, і в нього вже просів рейтинг там майже втричі. Чи більше, ніж втричі. Ну, так, да, був 52, а потім 14. Так. Ну, більше, ніж втричі. Тобто, в принципі, у Зеленського впаде рейтинг. Тому що він діючий президент, тому що на нього сфокусовано увагу і на нього сфокусовано негатив. Але, якщо говорити про конкурентів, то зараз будь-хто, хто з ним проходить у другий тур, програє йому. Хоч це Порошенко, хоч це Тимошенко, хоч це Бойко. А щодо інших, там навіть, в принципі, і досліджувати їх особливо нема сенсу. Інша справа, коли розкрутять якогось іншого джокера, якусь іншу персону, а його можуть розкрутити, то тоді, можливо, при правильному піарі і при правильній подачі
у Зеленського можуть бути серйозні неприємності з другим туром. Він може. Стосовно політичних партій, ми з вами вже побачили, що на місцях багато в чому, багато в яких областях виграли місцеві проєкти. Та ж партія Гройсмана на Вінниччині, яка не має дуже великого рейтингу в Україні, та, власне, дуже-дуже невисоке. А от Вінницю вони взяли. Та ж сама партія «Пропозиція» в Дніпрі. В Житомирі також перше місце. Так, в Житомирі. Тобто, потрібно сказати, що рейтинг, наприклад, якщо в конкретному місті, наприклад, от в нашому місті, кандидат від Зеленського взяв мало голосів, то це на мера, так, на міського голову. Це не означає, що Зеленський сам як кандидат в президенти у нас візьме мало голосів. Він може взяти і багато. Тому що кандидат від партії, люди навчилися відрізняти, що кандидат, від який навіть підтримується якимось українським, всеукраїнським політиком, це не те ж саме, що сам цей всеукраїнський політик. Так, Руслане, у зв'язку з цим не можу також не запитати вас. От є такий у нас феномен, як ковід-дисиденти. Да? Люди, які вже протягом майже року відмовляються вірити в те, що у нас є вірус. І з чим ви це пов'язуєте? Це психологія, це небажання вірити у щось погане. Що це? Це психологічний захист на рівні, знаєте, заперечування. Є такий механізм психологічного захисту, заперечення. Цього немає. Все, немає. Пояснити дуже просто. Уявімо собі, що от є людина, звичайний пересічний українець, 40, умовно кажучи, йому років. Він працює, наприклад, живе в передмісті, працює в Дніпрі там, чи в Києві, чи десь. У нього свій бізнес, він має там туристичне бюро. І тут якийсь коронавірус, він втручається в його життя, розмірене. Тобто людина вже не може працювати нормально. Вона втрачає прибутки. Вона не може піти в неділю на футбол, тому що футбольні матчі без глядачів або взагалі вони не проводяться там в залежності від локдауну. Він не може звичне своє життя продовжувати, він не може купувати товари тим способом, яким він звик. Не можна піти в магазин одягу, можна одяг лише замовити через інтернет, не всі це люблять. Ну і багато-багато чого іншого не можна робити. І людина, яка з цим зіштовхується, вона як думає? Немає ніякого коронавірусу, це вигадав Білл Гейтс, заради чіпізації населення. І, відповідно, людина заходить в інтернет, в YouTube там, чи кудись в інше місце. І вона, вбиваючи в пошукову систему свою теорію, вона знаходить так звана інформаційна бульбашка. Людина знаходить там підтвердження своєї теорії, починає дивитися відповідних блогерів, починає дивитися відповідні теорії, і вона ще більше починає в це вірити. І так... Тобто, якщо підсумувати, це чиста психологія, на жаль, часу не лишається. Це психологія, так? І будемо сподіватися, що все-таки ковід-дисидентів стане все менше. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.